Йшли в училище, довго йшли. Я в місті там, де жила, у нас було все-все рядом, а тут йшли довго, іде мама моя, каже, Боже, яка вона довга ця решетилівка. Дійшли ми до училища і попали в музей. І я була в захваті. Я зайшла в той музей, я отак стою, дивлюсь на ці всі роботи і кажу, невже це можна зробити руками? І невже я колись зможу так само? Я не могла в це повірити.